Вітаю вас, шановне панство. Сьогодні я радий вам анонсувати останню серію проєкта «Бойові укропи». Принаймні, я маю таку надію. Для тих, хто не в курсі, я нагадаю, що цей проєкт присвячений двом джипам Grand Cherokee в кузові WJ. Ці машини знаходились досить тривалий час в окупації, і вони були понівечені орками. Була розбита кузовщина, були понівечені двигуни, порізані колеса, розбиті вікна, і загалом ці машини майже були готові відправлятися на свалку. А завдяки вам ми вирішили відновити ці машини і віддати їх Збройним силам України. До речі, перший укроп вже несе бойове чергування в лавах Збройних сил України, а ось другий укроп у нас трохи затримався. Завтра зранку ми їдемо на Адуван-Дітелінг, де на нас чекатиме вже чистий, охайний і майже стерильний укроп 2. Поїхали разом з нами. Друзі, я вас вітаю. У нас сьогодні порція позитиву, тому що ми приїхали на Адуван Дітейлінг. Я маю таке припущення, що укроп 2 виглядає як новий. Так це чи ні? Так. Ага. Чуєш, друже, у мене є до тебе таке питання. Дехто з глядачів пише, нащо ви заганяєте машину на детейлінг, якщо вона все одно їде напередок. Я просто хочу таких людей запитати. Вони вважають, що наші бійці свині, які взагалі не потребують ніякого комфорту, ніякої хайності. Що ти з цього приводу думаєш? Ну, якщо це авто треба було віддати своїм собакам, то ми б там ще нагадували. А так, це для наших воїнів, для наших захисників, тому якщо ми можемо чимось допомогти, ми робимо це максимально, що від нас залежить. Так. І якщо хтось, може, не бачив, може, був неуважний, в жодній машині, яка була у Андрюхи, які поїхали на фронт, у нас нема пункту витрат, такий як детейлінг, тому що Андрюха для нас робить все безкоштовно, за що йому величезна подяка. Ви знаєте, що у нас були проблеми, орки порізали салон ножем, всі сидухи у нас понівечені, тому ми заїхали на базарчик, купили універсальні чехли, вони сядуть так собі, але у них буде головна задача те, щоб не розлізлися сидухи і на них можна було нормально сидіти. Я думаю, що ти щось придумаєш з цим. Зараз все зробимо, буде чудово. Ну, пішли дивитись. Йдемо. Отже, друзі, роботи на Adovan Detailing завершені. Я скажу відверто, я не буду вам зараз проявляти свої актерські здібності, тому що я вже бачив, що там відбувається всередині машини. І я, як завжди, в захваті, тому що у хлопців все виходить, я навіть не знаю, як це словами описати, але вона як нова. У мене є, Андрюх, до тебе запитання. Ось це другий укроп. Чи є у тебе якесь специфічне відчуття? Та ні, все стандартно. Це як авто з США, мабуть, можна так сказати, але трохи брудніше було. Скажи мені, будь ласка, от з урахуванням того, що ця машина була без вікон, якщо не помиляюсь, майже півроку, більше трохи, вона була в бруді, під дощем, під снігом. Як тобі стосовно взагалі якості американського салону? Як він для тебе? Ну, по-перше, він дуже простий. І з того, що він простий, його легко розбирати і можна зазирнути, попрацювати з найдрібнішими деталями, тому ніякі складності воно не викликає. Це якщо б це був там X6, X5, BMW чи Mercedes якийсь дорогий, якщо він постояв без вікон. Зачекай, ну ми ж про машини спілкуємось. Ну да, так, Lexus RX, Lexus RX, Toyota Prado. Ні, насправді нічого складного в цьому авто не було, просто величезна кількість бруду, який досить елементарно прибирається. Нічого такого, в нас зайняло 1.5 дні, 2 хлопці працювали, тому час – це якісний показник, що тут нічого складного не було. Друже, я тобі дуже вдячний і всій твоїй команді. Дякую. Побачимось. Друзі, отже, давайте тепер подивимось, як виглядає чистенький салон у Jeep Grand Cherokee Укроп 2. Пішли.
Поэтому раз, я просив, подивись. Мене просив? Просив. Раз. Я можу допити. Отже, друзі, ми вдруге заїхали на V8 сервіс для того, щоб з'ясувати, чому гріється укроп 2. І коли ми зняли радіатор охолодження, то з'ясували, що у радіатора є досить сучасна, модна, продвинута шуба із різного лайна. І з'ясувалося те, що минулого разу його ніхто не знімав. І тому постало питання, а чи раз Ігор Миколаєвич чи ні? І ось ми зараз обговорюємо з хлопцями цю тему, тому що минулого разу я просив його це зробити. І поки що дискусія зайшла в глухий кут, і ми не з'ясували, і не можемо зараз чітко розуміти, а чи він, чи не. Ви чули? Є ваші, а я потім. Друзі, стосовно укроп-2. Отже, вчора хлопці зняли пакет радіаторів, все перемили, перечистили. Там дійсно було забагато бруду. І сьогодні вранці ми вирішили залити хімічні реактиви в систему охолодження, трохи тут покататися і злити це, і залити свіжий антифріз. І після цього одразу вирушаємо на Слов'янськ. Сьогодні ми маємо дістатися міста Харків, а завтра вранці хочемо потрапити вже саме до Слов'янська, до бійців. Там ми віддаємо машину і повертаємось назад у Київ. Я сподіваюся, що все буде ок. Вчора ввечері я тестував укроп, він почуває себе набагато краще, але ще не ідеально. Дехто з вас запитає, чому ви займаєтесь херньою і не купите сюди новий радіатор або беушний. Стосовно нового радіатора, це чекати майже місяць, тому що його потрібно замовляти з Сполучених Штатів Америки. Коли це буде, як це невідомо. По-друге, ми не знаємо, чи це допоможе. По-третє, беушний радіатор ми вже маємо, тому купляти ще один беушний радіатор, яких теж немає. Я в цьому не бачу жодного сенсу. Тому робимо все, що від нас залежить. Я думаю, що хлопці не будуть навалювати напередку десь по трасі 130-140, і все буде ок. Як ми з вами пам'ятаємо, на офроуді він не гріється, навіть з брудними радіаторами. І навіть якщо температура трохи піднімається, то це досить легко контролювати. Отже, зараз заливаємо хімричовину, катаємось тут і вирушаємо на Харків та Слов'янськ. Отже, друзі, промивка системи охолодження триває. Яка у нас зараз ситуація? Я з Волинської доїхав до Табачки, майже на Чапаєвку, і у мене температура не сягнула навіть центральної позначки, тобто машина навіть не змогла прогрітись. Сьогодні у нас 0 градусів Цельсію, трохи потеплішало, плюс 2. Зараз я піднімаюсь з Чапаєвки, хто в Києві мешкає, той в курсі. Тут у нас досить затяжний підйом до Феофанії. І подивимось, що буде з температурою. Поки що все ок. Зливаємо цей антифріз, заливаємо новий і вирушаємо на Слов'янськ. Почистили. Чисте. Тепер свіженьке. Заливаю. Їдемо. В смислі? Ага. Отже, друзі, процес миття системи охолодження завершено. Ми 4 рази зливали все, що там було всередині. Заливали свіженьку дистильовану воду, потім опять зливали. І тепер нарешті ми залили антифріз і вирушили на Донбас.
Будемо сподіватися, що все ок. Якщо все не ок, то в трасовому режимі машина буде грітися. І це буде означати, що у нас проблема. Але це ми дізнаємось за півгодини. Отже, поїхали разом з нами, я впевнений, що буде цікаво. І нарешті ми віддамо останнього укропа, щоб він виконував бойові завдання на фронті. Отже, друзі, ми проїхали місто Бориспіль, з температурою все окей. У нас поки що ніяких проблем нема. Отже, друзі, картина досить неприємна. Ми знаходимося на шляху між Пирятином та Полтавою. До Полтави нам лишилася година. Але, я думаю, що ми до Полтави... До Полтави, звісно, ми доїдемо, але з машиною проблеми. У чому справа? Вона знову почала грітися, але гріється вона тепер трохи по-інакшому. Ось у нас тут є мокрі плями, і ці плями – це антифриз. І це свідчить про те, що, скоріш за всього, у нас пробита прокладка, якась одна з п'яти. Я вже відкрив бачок, відтуда все поперло. У нас, незважаючи на те, що ми замінили антифриз, він має жахливий колір. І у нас машина гріється. Тобто вона почала грітися на швидкості 120 км на годину, коли скидав до сотні, температура майже одразу падає. А потім у нас почала гірше працювати пічка, тобто у нас, незважаючи на те, що стояла температура 24 градуси, у нас починало з пічки дути холодним. Це по-перше, і по-друге, температура стала падати гірше, чим було раніше. І коли ми все це відкрили, ми прийшли до того висновку, що, скоріш за всього, у нас пробита одна з п'яти прокладок, а може і дві. Ніхто не знає. І, звісно, ми приходимо до висновку, що таку машину віддавати хлопцям на фронт не можна. Навіть якщо вона не буде грітися на низьких швидкостях. Тому що ця проблема може прогресувати, і, скоріш за всього, так воно і буде. І вона просто стане там, десь стане там, якщо не буде нічого більш гіршого. Тому ми приймаємо вольове рішення і, скоріш за всього, повертаємось знов на Київ. Я не знаю, що ми будемо з нею робити, хто візьметься за цей 3.1 двигун, тому що він, як ви чудово розумієте, не стандартний трохи двигун. І хто на них знається добре, я поки що не маю уяви. Тому, скоріш за всього, повільно, з моніторингом температури, повертаємось знову на Київ. Вітаю вас, шановне панство. Ми тут з Ігорем Миколаєвичем спілкувались на тему його останньої хвороби. Називається вона наступ РФ з усіх боків. Поки що курс лікування невідомий, але річ не про це. Річ в тому, що у нас продовжується трилогія, семілогія чи десятилогія по «Укропу-2». І, як вам відомо, останнім часом нам не вдалося доїхати до бійців, тому що машина почала грітися, і у нас виникла підозра, що тут є проблеми з прокладками ГБЦ, або тріщина, або ще щось. Ми пригнали цю машину на V8-сервіс, тут зібрався науковий консиліум, і хлопці вирішили ще раз дати парла радіатору. Тобто, поки ми були в Іспанії, і деякі глядачі розповідали нам, як нам витрачати наші кошти, як ми маємо існувати на цій планеті, на V8-сервіс йшла кропітлива робота. Хлопці збудували якийсь термоядерний реактор. Бачиш, як питаємося втомити радіатор.
Но в практиці ми такого не робимо. І за допомогою цього девайсу вони або чистили радіатор, або виробляли якісь горілчані вироби, якщо можна так висловитись. Я не знаю, що то було, але сьогодні ми їдемо на цій тачці в місто Дубно для того, щоб зробити дві речі. Перше, з Дубно пригнати Емеля, який теж у нас поїде на ЗСУ, а по-друге, протестувати укроп. Два. Чи буде він перегріватися, чи ні? Тому що в місті, у міському режимі, він працює ок. І взагалі ніяких проблем нема. Але як тільки ви виїжджаєте на трасу, де якраз і повинен працювати радіатор за рахунок повітря, він починає перегріватися. Але не відразу, кілометрів через 50-100. Що з цього приводу думає... Я. Він. Давайте запитаємо. Ну, так, зараз не про наступ, будь ласка. Зараз не про наступ. А я карту взяв. Ти карту взяв? Да. Ну, значить, так. Підключив ту всю конструкцію для самогона виробництва. Через сутки з тудов вилітало таке, що просто було страшно. Тому я думаю, що з ним буде все добре. Ми, до речі, вирізали сюди, викинули радіатор кондиціонера. Ага. Він все одно тут ні туди, ні сюди. І вже легше. І плюс перемили всю систему. І радіатор чистий, жижа в ньому нова. Пробуйте. Тестуйте. І, до речі, ти казав, що коли ти тестував, ти нагрівав воду, і деякі зони радіатора були холодні. Так, були холодні. Коротше, Радік, тут то гарячий, тут теплий, а тут холодний. Промиваємо, коротше. А те, що вилітало з радіатора, то були не самі внутрішні частини радіатора? Ні. То нагіб. Знаєш, ні, спочатку, коли вже все охололо, там був нагіб, просто так в баклажці був нагіб, а вже потім, вже на наступний день, це другий день чистки був мийки, то вже вилітало такими лаптями некислими десь по сантиметру сама іржа і життєдіяльність антихриза і води. Окей, величезна тобі подяка, величезна подяка команді V8-сервіс. Зараз ми поїдемо тестувати «Укроп-2», але перед тим, як ми поїдемо, мені потрібна одна відповідь. Скажи, будь ласка, як ти спалив блюєті за півгодини? Ти людина, яка працює на станції технічного обслуговування. Як ти умудрився спалити блюєті менш ніж за півгодини? Чи за 5 хвилин ти його спалив? За 2 години. За 2 години. Ну, то це майже медаль. Ну, звісно. Будеш назад їхати, привезеш. Ну, поїхали, дай мікрофон. Отже, друзі, рухаємось ми в напрямку Дубно. Здолали приблизно 60-70 кілометрів. Для особливо уважних глядачів хотів би нагадати, що у нас немає ременів безпеки в цій машині. І датчик температури показує нам ось таке. Тобто, поки що все окей. Тобто, у нас система охолодження працює. Так, за рахунок того, що у нас залитий досить густий гель у віскомуфті охолодження, у нас температура трохи нижча, ніж хотілося би. Але краще, хай вона буде трохи нижче, ніж машина буде перегріватися. Рухаємось далі, подивимось, що буде під Житомиром. І якщо там все буде ок, то я нарешті зможу вам сказати, що «Укроп-2» готовий їхати на фронт. І найближчим часом ми туди поїдемо. Друзі, розвертаємось на 180 градусів і повертаємось на Київ. Не доїхали ми навіть до Житомира. Система охолодження, запитаєте ви? Ні. Охолодження у нас працює чудово. Коробка.
у нас почала буксувати коробка. Я так маю припущення, можливо, це гідротрансформатор. Але вона почала трохи буксувати ще кілометрів 30 тому, 40. Це була така прогазовка. Знаєте, як ви їдете 120, у вас 2,5 тисячі обертів, потім вона начебто або розмикає гідротранс, або перемикається на передачу понижче, у вас 3 тисячі обертів, і потім за 2 секунди повертається знову на ті самі оберти. Це було декілька разів, але це стало відбуватися все частіше і частіше. Зараз нам взагалі стає складно їхати, тому що машина реве, а момент на колеса передається не у тому в обсязі, в якому хотілося би. Повертаємось на Київ. Ми, друзі, знайшли, що у нас хлище трансмісійна олива звідкись, і у нас в коробці майже пусто. І саме із-за цього з'явилися ці пробуксовки, я впевнений на 100%, що це є причиною, чому у нас буксує коробка. Отже, зараз будемо намагатись знайти якусь АЗС, щоб там долити трансмісійної оливи і доїхати до Києва. І масло шурує досить потужно. Так, Саня, бачу, але чи працює вона, чи ні? Отже, друзі, ми повертаємось на Київ. Звичайно, Jeep Grand Cherokee поїхав трохи краще, тому що ми в трансмісію залили 4 літри АТФ-ки. Наскільки нам вистачить цих 4 літрів, ми не знаємо, але до Києва лишається 25 кілометрів, і я так думаю, що ми доїдемо без проблем. Але там хлище. Сподіваюсь, що трансмісію ми сильно не підпалили, бо зараз машина рухається, все ок. Але він мене вже достав. Я так думаю, що там щось де з якимись патрубками, де проходить трансмісійна олива, і там потрібно все перевірити. Отже, сподіваюся, що хлопці на V8 сервіс найближчим часом це зможуть перевірити і це усунути. Їдемо до них. Отже, друзі, у нас продовжуються спроби дістатися міста Київ. Знов коробка буксує, ті 4 літри, які ми залили, вони вже закінчилися. Ми знаходимося у Білогородці, правильно так, у Білогородці. Зараз он на АЗС спробуємо дістати ще АТФ-ки для того, щоб трохи збільшити рівень оливи в трансмісії, будемо їхати далі на V8 сервіс. Це вже 5 літра. Санька, біжи, бери ще. Якого тільки говна люди не роблять. До речі, щоб ви зрозуміли, друзі, масштаб втрати оливи, об'єми, обсяги. Тобто, дивіться, у нас повністю суха дорога, але якщо я проведу пальцем по задньому склу. П'ять, це що, шоста літра?
Це колеса. Це антикорозійна обробка. Це шлангочка, і ми зараз її туди ставимо. От такого мощного давлення десь тут того, десь тут того. Коротше, непонятно де, але тут десь. Ось все. Лопнула трубочка. Вся трансмісійна олива пішла по бороді і витекла десь на трасі. Чудом хлопці доїхали до нас, і так вийшло, що поки що все нормально. Але зараз заліємо оливу і буде видно. Чи так воно, чи ні? Поїхали. Отже, друзі, вирішили ми цю проблему, яка полягала просто у гумовій трубці, яка йде на радіатор охолодження трансмісії. І я тільки що зробив тестовий заїзд, і я вже боюсь це казати, але начебто все працює досить гарно. Ми вже не поїдемо на цій тачці в Дубно за Емелем, тому що наші друзі з міста Дубно самі приженуть цю машину в Київ. А «Укроп-2» зараз будемо намагатись відігнати на фронт. Поїхали разом з нами. Вітаю вас, шановне панство! У команди Суми Racing Team сьогодні чергова спроба відвести «Укроп-2» на фронт. Ми вже намагалися зробити це один раз, у нас не вийшло. Ми вчора хотіли поїхати на «Укропі», щоб забрати ще одну машину для ЗСУ та одночасно протестувати «Укропа». У нас не вийшло, ви знаєте вже, що трапилось. І ось сьогодні вранці ми виїхали на Слов'янськ для того, щоб віддати машину, тому що бійці, для яких ми робили цю машину, вони у відпустці на 2 дні. І поки вони у Слов'янську, ми маємо їм віддати машину, тому що потім буде складно це зробити. Тільки що я збирався для вас записати текст, що ми доїхали майже до Пирятина і у нас все гаразд. А у нас, здається, не все гаразд. У нас зникла 4-та передача. Їхали, все було нормально. Я зупинився. І тепер, коли ми поїхали, нас не вмикається 4-та передача. Я не знаю, що робити. Все далі він не перемикається. Ну перемикайся, мать, перемикайся. З цим укропом я не знаю, що робити. Це ж було нормально. Їхали ж, нормально все було. Я нічого не можу вдіяти з цією машиною. Вона вже перевершила патруля. Вона вже перевершила патруля. Сука тварина, вона не хоче їхати на фронт.
Я зателефонував на ОРТМ гараж, я казав вам, що там хлопці ще спеціалізуються на ремонті трансмісії. Проконсультувався з ними. Що вони мені сказали? Що потрібно зачекати, щоб коробка охолонула і спробувати ще раз. Тому що, можливо, після того, як ми вчора втратили багато трансмісійної оливи з коробки, коли у нас лопнув гумовий патрубок, то, можливо, десь якась соринка, десь якесь сміття потрапило під клапан і його заклинило. І за цього не вмикається у нас четверта передача. Якщо коробка охолоне, звісно, алюмінієві та тефлонові поверхні теж охолонуть, збільшиться трохи зазорів, і за рахунок цього ця соринка може вийти. Тому що це трапилося раптово. То зараз ми спробуємо, якщо нічого не змінилося, то їдемо зразу на Київ, повертаємось. Якщо у нас будуть якісь зміни, ще зателефонуємо хлопцям і з ними проконсультуємося. Але що я маю відзначити, що окрема стаття витрат по обом окропам – це буде паливо. Тому що під час тестів коробки, двигуна, системи охолодження, під час наших невдалих поїздок на Донбас перший раз, на Дубно другий раз, сьогодні ми вже стільки викатали палива на цих окропах, я навіть не можу собі уявити, баків 7, напевно, 8, треба порахувати по записям, тому що сил вже нема. Тому, коли вам будуть казати, хлопці, що ви так дорого машину купили, он де, дивіться, продається якийсь джип або Соренто, або ще щось за 2,5 тисячі доларів. Хлопці, я вам кажу, не все так красиво, як хтось намагається намалювати. Не все так красиво. Отже, пробуємо. Ось вона третя, і зараз має бути наступна передача. Не вмикається. Друзі, маю визнати, що чергова спроба поїхати на фронт у нас зазнала невдачі. Відверто кажучи, ми вже втомилися від цієї машини, вона випила з нас все, що тільки могла випити. Сили, позитивні думки, фінанси, вона з нас витягла майже все. Але я знаю 100%, що ми її доб'ємо. Тобто ми зробимо, щоб вона працювала нормально, тому що відступати нікуди. Їдемо на Київ на третій передачі. У нас 108 км на годину і 300 обертів. Зашибісь!